Цьогоріч організатор забігу всеукраїнського пробігу «Шануй воїнів, біжу за героїв України» не мав можливості бути на цьому забігу, але передав слова тех, з яким він звертається до всіх учасників. Керівник громадської організації «Долинське об'єднання учасників та інвалідів антитерористичної операції об'єднаних сил та російсько-української війни» Іван Васильов, який зараз після реабілітації перебуває на полі бою. Шановні учасники та гості, сьогодні ви стали не просто учасниками спортивної події, а символом нашої єдності та шани героям. Я впевнений, що кожен з вас біг з гордістю за нашу землю та героїв, що віддали своє життя. Я вірю, що цей забіг є символом нашої спільної дороги вперед, символом незламності. Немає можливості сьогодні бігти та подумки з поля бою, як з вами. Біг – це в сьогоднішньому виконанні, це не є спорт. Це є пам'ять, це є пошана, це є згадка. Ось що сьогоднішній біг собою символізує. Такі заходи, напевно, обов'язково потрібні, тому що вони нагадують, не дають забути, по-перше, людей, які віддали життя за всі війні, нагадують постійно всім, що таке лихо відбувається, і, ну, і в деякій мірі дає відчути ж людям, тим, які приймають участь в тому забігу, що вони не покинуті, що вони не лишні, що вони, ну, тобто, потрібні і соціуму, і загальному місту. Бажаю, щоб, по-перше, наші виграли, щоб дали, ну, якби вигнали ворога з нашої території, з нашої війни, щоб чим менше людей звідти поверталося, чи загиблими, чи з травмами, тобто, щоб нарешті почали жити тим життям, яким ми заслуговуємо, а не те, яке ми маємо зараз. Україна проходить через важкі часи, але її народ демонструє неймовірну відвагу і єдність. Ми непохитно стоїмо на захисті нашої незалежності і свободи. Кожен день, що ми боремося, наближає нас до миру і перемоги. Наше серце б'ється в ритмі патріотизму і непокори. І разом ми здолаємо всі перешкоди. Слава Україні! Героям!